Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. У Миколаєві поліцейські знайшли жінку, яку підозрюють у вбивстві свого новонародженого сина, тіло якого викинула у контейнер для сміття. Інцидент стався вчора, 7 лютого, біля житлового будинку на вулиці Крилова. Тіло немовляти без ознак життя виявила місцева жителька, яка близько 12-ї години дня виносила сміття. Саме в одному із контейнерів поблизу свого будинку і побачила новонароджену дитину. Почала бросати мусор, смотрю, це саме дитя. Жінка якраз підійшла. Я говорю, дитя, я говорю, маленьке дитя. Я говорю, валяється мусорник, це ж треба тобі. І все. Вона говорить, ну я зараз визову міліцію. На місце події прибули співробітники слідчо-оперативної групи заводського відділу поліції, кінологи та патрульні поліцейські. Попередньо судовий медичний експерт, оглянувши тіло дитини, виявив ознаки насильницької смерті. Того ж дня правоохоронці знайшли матір малюка. За результатами проведених оперативно-розшукових заходів було встановлено 30-річну жінку, яка вбила свою новонароджену дитину. За зазначеним фактом внесені відомості до ЄРДР за ознаками статті 115 Кримінального кодексу, умисне вбивство малолітньої дитини. Тривають досудове розслідування, за результатами якого буде встановлено стан, в якому вчинила цей злочин жінка. Зазначена особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Як стало відомо, 30-річна жінка, яка скоїла злочин, вагітність приховувала, а народила в ніч 6 на 7 лютого просто на балконі своєї квартири, поки двоє інших її неповнолітніх дітей спали. Чому жінка позбавила життя немовля, з'ясовують слідчі. Наразі з двома старшими дітьми, горе матері 4 і 6 років, опікується бабуся. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Стрільба без віддачі, симулятори капітанських рубок бойових кораблів та обмін військовим досвідом на міжнародному рівні. Медіадень відбувся у 198-му навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України. Керівництво навчального центру продемонструвало учасникам заходу свої інноваційні технології різної фахової підготовки військовослужбовців, серед яких лазерний тир. Тепер первинний етап стрільб новачки проходять не на полігоні із справжньою зброєю, а на території військової частини. Це мультимедійний стрілецький тренажер «Інтерактивний тир». Він призначений для прийомів та правил безпеки з автоматом Калашникова, РПГ-22, РПГ-7, пістолета Макарова та підствольного гранатомету. Цей тренажер можна призначати як для курсантів, обучати курсантів, так як військовослужбовців за фаховою підготовкою, так служби за контракту. Це буде дуже корисно. От такі стрільби, вони вчать нас, як правильно стріляти, як прицілюватись і іншим елементам поводження зі зброєю. Про штурманські тренажери та співпрацю українських військово-морських сил із канадськими колегами дивіться вже у наступних випусках ТНМ. Ну, ми продовжуємо наш випуск. Один військовослужбовець поранений. Такі наслідки протистояння за минулу добу в зоні проведення АТО. Ворог продовжує провокувати українських бійців до відкриття вогню і все частіше застосовує заборонене озброєння. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку у вечірній час епіцентром напруженості стала Світлодарська дуга. Тут ворог застосував артилерійські установки калібру 122 мм та неодноразово вів вогонь зі 120-мм мінометів по позиціях наших оборонців довкола Луганського. 10 122-мм артилерійських снарядів і близько двох десятків 120-мм мін розірвалися поряд з опорними пунктами неподалік Троїцького. Окрім того, минулої доби українські військовослужбовці зафіксували черговий факт присутності російського озброєння на Донбасі. Підрозділом протиповітряної оборони було збито безпілотний літальний апарат російського виробництва «Орлан-10». За останні півтора місяця це вже четвертий збитий безпілотник цього типу. Також на Луганському напрямку військовослужбовцям сил антитерористичної операції та співробітникам Національної поліції за посередництва громадської організації «Спілка ветеранів Афганістану Луганщини» були передані останки двох загиблих, які були громадянами Росії. У жовтні 2017 року були проведені пошукові заходи спільно з Національною поліцією та органами судово-медичної експертизи, під час яких поблизу селища Тепле Станично-Луганського району були виявлені останки тіл шести
загиблих. На даний час четверо останків тіл ідентифіковані, двоє останків тіл були передані 5 січня на КПВ Станично-Луганську, Станиця Луганська, ще двоє передали сьогодні. Загиблих вже ідентифікували за допомогою ДНК-тесту, тож найближчим часом їхні тіла передадуть родичам для поховання. Загалом минулої доби російсько-окупаційні війська 17 разів прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 13 патрульних Миколаєва сьогодні здавали кров. Зазвичай в такій акції поліцейські беруть участь два рази на рік. А у сьогоднішній візит до станції переливання – поклик душі. 21-річний Едуард здає кров вперше в житті. За три дні до процедури дотримався всіх правил. Не вживав жирної їжі та алкоголю і не палив. Хлопець каже, геть не хвилюється. Ніколи раніше не здавав, і тому думаю, пойду і здам. Мені приємно, може, якби кров, яку я здам, може, комусь допоможе, може, спасе чию-то життя. Звісно, це приємно. А от Івана Рибенюка вже можна назвати досвідченим донором. Сьогодні цю процедуру чоловік проходить вчетверте. Тому що ця кров може знадобитися людині, яка то потребує. Впечатлення добре. Тобто запаморочення такого, як не маю. Молода кров. Від процедури здачі крові користь всім – пацієнтам, які її отримують, та самим донорам. Йде стимуляція костного мозку, виробка клітин крові. Норма забору з людини – 450 мл. На самопочуття донора суттєво не вплине, але може врятувати чиєсь життя. Працівники станції переливання кажуть, кров потрібна щодня. Це будь-яка автокатастрофа, будь-яка пожар, будь-яка травма на производстві, рожаючі жінки, які в роддомах знаходяться, больні, яким необхідні операції, постійно проводяться. Це все требується заготовка крові. Кров, яку сьогодні здали хлопці, зберігатиметься у банку протягом 6 місяців. Потім її можна буде вливати пацієнтам. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні в Миколаєві починається голосування за проекти, що будуть реалізовуватися в рамках програми «Громадський бюджет на 2017-2020 роки». Миколаївці самі зможуть обрати, на що спрямувати 10 мільйонів гривень з міського бюджету, аби місто стало більш затишним та привабливішим. Серед майже 80 проєктів, запропонованих на конкурс, розробка співробітників бібліотеки імені Марка Кропивницького, облаштування розумної зупинки та скверу на вулиці Потьомкінській. Тут і зараз є невеличкий сквер під назвою «Літератор», де ростуть дерева на честь миколаївських письменників. В рамках проєкту бібліотекарі пропонують висадити нові рослини, а поруч обладнати сучасну трамвайну зупинку. В літнє час року ми плануємо тут проводити, в принципі, ми і зараз проводимо, літній читальний зал працює тут. Ну і от якісь мероприятия культурні, досугові, літературні мероприятия. Умна остановка передбачає свободний доступ до Wi-Fi. Можливо, це буде встановлена сонячна панель, також, можливо, буде заряджати мобільні телефони і, відповідно, табло буде. За словами авторів проєкту Світлани Зайко та Любові Варюхіної, подібного поєднання бібліотеки, зеленої зони та зупинки громадського транспорту немає ані в Україні, ані у світі. Мы считаем, что это очень удачное сочетание, но и потом мы можем за собой, в конце концов, застолбить, вот что такой вот литературный сквер единственный в Украине. Нововведення схвально сприймають місцеві мешканці. Очень даже хотим, чтобы здесь была остановка. Очень. А литературный сквер, как вам нравится идея литературного сквера? Супер нравится. Весной, летом и осенью выносят столик пластмассовый, стульчики. И для таких деток можно взять книжечку, читать. Чтобы был Wi-Fi, подзарядочка, ну и скверик, конечно же, если же возле библиотеки, было бы отлично. И так все это во всем городе, потихонечку продвигать эту идею. Каждая остановка, Wi-Fi, каждая подзарядка. Поддерживаю это, да. В рамках програми «Громадський бюджет Миколаєва», на яку виділяється 10 мільйонів гривень, представлено 76 проєктів – великих і малих. Кожен з них має на меті прикрасити наше місто, зробити його життя більш змістовним та духовним. Проєкти направлені в різних галузях – це в сфері благоустрою спортивних майданчиків, благоустрою велодоріжок, також проєкти є і фестивалі, там «Ріверфест» є.
проекти з неформальної освіти. Для реалізації відбиратимуться проекти, які наберуть найбільше голосів. Проголосувати передбачено в паперовому вигляді і в електронному вигляді. В електронному вигляді це на сайті громадського бюджету. На нашому сайті також є розділ «Електронне голосування», де написано, є інструкція для голосування. Аби проголосувати на папері, треба завітати у Центр надання адміністративних послуг на вулиці Адміральській, 20. Відбір триватиме з 8 по 21 лютого. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступних випусках ТНМ о 17.00 із Наталією Якобсон. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.